У Чернівцях планують розширити кладовище. Останні декілька років у місті існує проблема браку місць для поховань. Про неї багато говорили, але до реальних кроків не доходило. Нині питання взялися вирішувати на сесії міської ради. У 2019 році на центральному кладовищі поблизу Годилова відкрили один із останніх вільних секторів. У нас в середньому в день буває там 6-7 до 10 поховань. Як варіант, на цвинтарях пропонують чернівчанам робити під поховання. Це коли у могилу зверху кладуть іншу труну. Але тут також є свої нюанси. З дозволу санепідемстанції після 25 років можна підпоховувати, але тільки рідних людей, рідних до рідних. Проблема браку вільної землі для поховань у Чернівцях існує вже декілька років. Про неї не раз говорив колишній міський голова Олексій Каспрук, та до діла не доходило. Аби не допустити критичної ситуації, нині депутати міської ради звернулися до обласної адміністрації, щоб у комунальну власність чернівців передали 10 гектарів на вулиці Івана Підкови. Це дозволить розширити кладовище у Садгорі. Окрім того, депутати також звернулися до голови Чернівецької ОДА щодо передачі місту вже іншої ділянки на вулиці Івана Підкови. Йдеться про 88 гектарів, які планують розділити між учасниками АТО та ООС. В першу чергу, я би хотів, щоб це саме йшло на виділення землі учасникам АТО. Якщо державна адміністрація, керівник державної адміністрації передасть нам, то я думаю, що ми буквально протягом короткого терміну, місяця-двох, забезпечимо десь до 1500 учасників АТО інших бойових дій з земельними ділянками. Остаточне рішення мають ухвалити у Чернівецькій облдержадміністрації. Мар'яна Боднарюк, Максим Демко, Чернівецький промінь.